Так, я вже починаю хотіти плакати. Я народилась в Бахчисараї. У нас 10 хвилин було до моря, і я бачила просто тисячі заходів сонця. Я дизайнерка прикрас і художниця. Я працюю з оловом по крапельці, вибудовую форму. Більше хочу думати про, не знаю, про Європу, про Америку. Для мене призма, через яку я працюю, це щоб мою діяльність потім вивчали культурологи. Я народилась в Бахчисараї, жила, поки не закінчила школу в Бахчисараї. Потім переїхала в 13-му році в Сімферополь, коли поступила там в університет. В ТНУ на культурологію. Там закінчила 4 курси і в 17-му році переїхала в Київ. Я переїхала влітку, в серпні, була класна погода, я гуляла, здавалося, що все попереду. Нічого було незрозуміло, я без якоїсь конкретної цілі їхала, я їхала, аби поїхати. Крим законсервувався. Я виїжджала в Київ ще до того, як приїхала. Я саме якраз таки в 15-му році я вперше поїхала за кордон. І кожен раз, коли повертаєшся, реально, там просто життя завмерло. І якось і люди, як просто, я не знаю, зомбі, там просто існують в цьому одному моменті. Я провела дитинство в селі, де такі місцевість з полями, і там в мене ось така асоціація, що це сухе поле, якась така суха земля. Звісно, це море. Я на західному узбережжі жила, ближче до західного узбережжя. Там буквально у нас 10 хвилин було до моря, і я бачила просто тисячі заходів сонця, як воно сідає в воду. Звісно, це болюча тема і болюче місце. Я думаю, що 100% нам треба ще дослідити, не знаю, синдром ВПО, тому що людям не зрозуміло, що відбувається всередині людей, хто з цим стикається, але це дуже сильно впливає на внутрішній світ, на переживання. Я дизайнерка прикрас і художниця. Це, звісно, теж таке дуже широке визначення. Я працюю з оловом. Це, в принципі, мій основний і єдиний матеріал, з яким я працюю. Я його виплавляю паяльником і по крапельці вибудовую форму. Тут можна побачити, якщо придивлятись, як я це, якими рухами. Мені це насправді дуже нагадує олійні фарби, тому що вони теж об'ємні такі. Моя основна діяльність – це прикраси, це і більш така комерційна історія, і те, що я роблю на індивідуальні замовлення для артистів. Це і Джері Хейл, Альона. Альона в цьому році не виходила, але ладно, окей. Так, Джері Хейл, Альона, вони просто разом завжди. В Дантеса є, в Монокейт є, у Злати Огнєвіч зйомка буквально пару днів назад вийшла. Вона, до речі, не один раз вже була. І Злата Огнєвіч була однією з перших. Я завжди кажу, що в мене головна ціль – це Леді Гага.
Я хочу зробити 100% для Джамали. Я впевнена, що це буде рано чи пізно. 100% я вважаю, що Джамалі треба зробити феску. Мені здається, що це дуже символічно, і це така точка, де перетинається і мій, її досвід. Але окрім цього, я просто хочу прям душероздираючу картину одну зробити. І вона 100% перша з цієї серії 100% піде для неї. Вона дуже символічна, вона тому що про Крим. В мене Сфурато – це 100% культурологічний проєкт, тому що я взагалі деконструюю підхід до моди, до естетики, до уявлень про естетику. І роблю щось нове, що я поки що сама не розумію. Я одразу зрозуміла, що мінімалізм – це не для мене. Я одразу поняла, мені потрібен масштаб, мені треба, щоб це було яскраво, щоб воно привертало якомога більше уваги. У мене 90% роботи – це я пояснюю людям, що це прикольно. Що це класно, що це можна носити. То зараз я 100% більше хочу думати про, не знаю, про Європу, про Америку. Я завжди кажу, що от для мене призма, через яку я працюю, це щоб мою діяльність потім вивчали культурологи. А Крим, звісно, потім треба буде зібрати все. Нам зараз треба через Київ, через центр реформувати моду. А в Криму треба буде реформувати взагалі все з нуля, спочатку. І я думаю, що це буде більше вже не про якусь там суто мистецьку діяльність, а про більш ґрунтовну і глибоку роботу.